Несподівано. Штаб антитерористичної операції в Краматорську накрили ракетами із системи залпового вогню «Смерч». Снаряди діаметром у 300 міліметрів рясно впали о 12:30 не лише на летовище Краматорська, а й на житлові райони. Мало того, були два залпи. 11 людей загинули, 58 поранених, серед загиблих 4 військових. Пів на першу дня. Краматорськ здригається від вибухів. Снаряди найрясніше падають у районі аеропорту. Там розташований головний штаб АТО. Окрім литовища, снаряди летять у житлові будинки. Деякі, не розірвавшись, застрягають посеред вулиць. Вогонь по Краматорську вели з боку окупованої Горлівки, стверджує прес-центр АТО. Місто накрили 300-міліметрові снаряди реактивної системи залпового вогню «Смерч». Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України. Проте така зброя є в Російської Федерації та в її бойовиків. Про це свідчить відео кількаденної давності. Вантажівки з реактивними установками рухаються в районі окупованої Макіївки, що за якихось 40 кілометрів від окупованої Горлівки. В місті Горлівки, по останнім даним, з'явилися 4 пускові установки. Але ж ніхто не знав, що може вона стріляти чи не може стріляти. І ми не можемо робити попередні якісь враження, тому що ми виконуємо мінські домовленості і відкриваємо вогонь тільки в відповідь. За інформацією голови Донеччини, у район Краматорського аеропорту, де базувався штаб АТО, бойовики випустили 14 ракет, а в бік житлових районів міста – 18. Вогонь бойовики коригували за допомогою безпілотника, який літав над Краматорським аеропортом. Ворожий апарат, за словами очільника Донеччини Кіхтенка, військові збили за допомогою установки «Бук». По «Смерчу», з якого гатили по місту, вогонь не відкривали. Масштаби руйнувань ще уточнюють. У весь час встановлюється інформація про загиблих та потерпілих. За останніми даними, унаслідок обстрілів міста 7 мирних жителів загинули, 26 поранені, з яких 5 діти. Серед військових 32 поранених та 4 убитих. Інна Боднар, Костянтин Павлов, Спецкор, 2+2. Що зараз коїться в місті, запитаємо Олександра Моторного. Він працює безпосередньо в Краматорську. Сашко, вітання. Власне, чи ти бачив на власні очі масштаби руйнувань і, власне, ці заряди, які стирчать в землі? І яка реакція містян на ці події? Чи немає паніки в місті? Тобі слово. Привіт, Руслане. Ну, насправді, дійсно, скажу насамперед, що це була не одна ракета, навіть не дві, біля десятка. Це щонайменше, їх важко порахувати. І от ось така штука. Це от можете бачити на власні очі. Це МНСники нам дозволили взяти один із уламків. Тут є маркування на ньому. От, власне, такі штуки сьогодні прилітали у Краматорськ. Атака відбулася дійсно о 12:32 серед білого дня, і територія ураження сягнула з півдесятка квадратних кілометрів. Це дуже приблизно і відверто занижену площу, яка потрапила під обстріл, я називаю. Тобто одразу по кількох районах, житлових районах Краматорська розлетілися снаряди, що дійсно попали в район аеропорту, де розташовані, власне, позиції українських військових. На подвір'ях, як одразу кількох тамтешніх багатоповерхівок, розтрощені шибки, машини, що стояли на стоянках біля під'їздів будинків, вони посічені осколками і більше нагадують тепер решето. В один із багатоквартирних будинків заряд влучив просто у балкон, де понівочили міцні бетонні перекриття. Вибухи лунали насправді на трьох міських вулицях – Парковій, Дворцовій та Марата. За будь-яких розкладів реактивної артилерійської атаки у завеликим рахунком тиловому українському місті не очікував ніхто. Це був дуже потужний, такий мощний, такий. Ну вони такі бувають, ракети, я ж чую вже, і сильно так мощно гухнуло, так сильно. А потім за цим пішло, зразу пішли один за другим, пішли оці розриви. Да. Їх було декілька, десь було до 10, це точно, до 10. Багато людей, ми це бачили на власні очі, одразу після атаки мерщі пакували валізи і залишали Краматорськ. Водночас інспектори ОБСЄ, принаймні на вулиці Парковій, кажуть, містяни спостерігали саме таке розгортання сюжету, під'їхали на величезних броньованих білих позашляховиках, зробили коло і навіть не вийшовши з автівок,
оглянути місце вбивства цивільних, поїхали геть. Вже точно відомо, що атакували терористи Краматорськ з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Тобто це така довжелезна смертоносна труба зі стабілізаторами та маршовим двигуном діаметром 300 мм. Принаймні одну таку, що не розлетілася на осколки, просто на наших очах сапери викопали із землі і завантажили у свою машину. Ну, это смерч или торнадо? Смерч. Смерч, собственно. Да несколько. Их много сейчас по городу, мы ездим. Скільки саме впало на місто смерчів, сказати нині дуже складно. Говорять вже більше, що як два десятки, але залп, схоже, був теж не один. Виходячи із технічних характеристик таких РСЗО, їх дальність ураження, версія, що атакували Краматорськ з Горлівки, виглядає абсолютно достовірно. 50 кілометрів по прямій між містами для такої зброї не відстань. Разом із тим, абсолютно очевидно, що за характерними маленькими воронками, десятками воронок від розривів, незначним руйнуванням у місцях падіння хвостових частин та просто величезною площею ураження, що смерчі ці були із касетним зарядами і призначені саме для ураження живої сили. А у даному випадку абсолютно зрозуміло, що терористи мали на меті знищити якомога більше цивільних мешканців Краматорська. Людей повбивало невеличкими, власне, кілька десятків міліметрів осколками, і коли вони просто йшли вулицями у своїх справах. Кілька тіл ще лежали на вулицях міста через дві години після атаки, коли ми там були. Не пережили нападу щонайменше семеро цивільних, і от за останніми відомостями четверо військовослужбовців. Були відомості про понад три десятки поранених. Скільки між них військовослужбовців, які отримали поранення на території аеропорту, скільки цивільних мешканців наразі сказати точно неможливо. Можу сказати, що ще один сектор ми сьогодні відвідали, це, власне, сектор біля Дебальцево. Там, мабуть, тепер найгарячіша ситуація у секторі, центральному секторі зони антитерористичної операції. І, власне, потрапити далі селища Луганське нам нині розвідники просто не дозволили. Не те, щоб заборонили, але просто не пустили, адже у квадраті відпрацювала до того українська реактивна артилерія. І у відповідь просто вздовж дороги почали спершу лягати міни. Бійці казали, що очікують, власне, реактивної відповіді від бойовиків. Водночас наші розвідники кажуть, що дорога на Дебальцеве у районі Логвиново не перерізана, але прострілюється бойовиками, і на підступах до райцентру Дебальцево тепер точаться просто шалені бої. На Логвіно вони зайшли зі сторони Луганської області, зі сторони Центрального зайшли Санжаровка, зі сторони Горловки вони сюди не могли, тому що у нас там позиції хорошо укріплені. Чернухіно взяли в кольцо, Балов взяли в кольцо, не доїжджає, там посілок Міус є. Підконтрольний наш, слава Богу, наш, але вокруг Балу все усіяно сепаратистами. Усі хлопці, з якими нам вдалося поспілкуватися, це, власне, люди, які тепер тримають оборону або виїжджають на ротацію і повертаються туди знову воювати навколо Дебальцево, не приховують, що ситуація украй складна. Противник не шкодує боєкомплекту, намагається за будь-яку ціну вибити українських бійців з опорних пунктів навколо Дебальцево. Разом із тим, воїнам украй необхідне тепер підкріплення та важка техніка. Ми бачили нині на власні очі, як колони з бійцями йшли у напрямку Дебальцево. Водночас і українська артилерія працює по позиціях бойовиків фактично тепер цілодобово. Руслан. Дякую, Сашко, будьте обережними. Олександр Моторний про наслідки обстрілу Краматорська ракетами систем залпового вогню і ситуацію під Дебальцевим.